перше. А ще подумали, десь він там є, де спереді, то там вже допомагали носити людей. Хто, хто міг чим допомагав, то ходили по покірку, там роздорав, хто допомагали людей, просто носили до перестану, почали з ними вогнепальними пораненнями. Бо нічого так невідомо, потім сказали вже зі сцени, що працює снайпер. А потім вже позвонили і сказали, що здається, людина загинула. Почали дзвонити, питати, А він одразу, вибачте, чи в лікарні вже забрав? Одразу. Кульове поранення в живіт, кульове поранення в серце. При тому, що він якийсь мав захист металевий, такий досить наскрізь. О, тобто достатньо з близької відстані. Раз наскрізь. Ні, це снайперська. То снайперська, так, отом брати його був рядом біля нього, потім десь сказав, десь в тому районі був і казав, що снайпер просто з українського дому стріляв зверху з балкона. Скажіть, будь ласка, я от знаю, що сьогодні розказують, що от ми такі негодяї тут в Києві от, накидаємося чуть ли не тих воєнних. От ви скажіть, будь ласка, от, що ви зараз відчуваєте? Що ви сказали тій людині, яка натисла на гачок? Я розумію, тут багато зараз загиблих людей, розумієте? Які взяли і поклали отак просто рядочком. Якщо можете щось сказати від себе, скажіть його. Ми обов'язково покажемо це по телебаченню, цьому, можливо, воно дивиться. День жалоб. Він буде перед Богом відповідати. Що я можу сказати? Що він стріляв, що міг стрілити в ногу, міг стрілити, навіть в ту, він там каже, поранення перше десь в районі паха. Для чого він добивав? Так хлопці кажуть, його брат там був десь теж, каже, стріли в ногу, людина впала, ну вже лежить, ну чого ти його добиваєш? Він є другий вистріл на повал, людина захрипла, все. Звідти, ну все, людина ж після поранення, вона ж не буде біжати, вона ж все, його в лікарню, він поїде додому, все, ну там його буде лікуватися. Для чого? Контрольний вистріл людині. Та людина, вона їхала разом в автобусі, вона не мала собою ні зброї, нічого. Снайпери для чого стоять? От в толпі, якщо якась операція йде, от бачить, хто зброю йде, якби для захисту. Це просто біжить людина, кричить там. Він не палки, не палиці собою немає. Просто. І от все. Для чого його вбивати просто, як не знаю. От що. А я не знаю, про що ті люди думали і що в них взагалі в голові, чи то взагалі якісь українці, чи взагалі що це люди, чи то якісь мисливці, я не знаю, що це. Як це можна зрозуміти.